Остаточне закриття пляжного сезону на Одеському узбережжі. На пляжі «Дельфін» в ніч на 10 листопада горів нічний клуб «Трумен». Коли рятувальники прибули на місце події, вогнем було охоплено 200 квадратних метрів території. Згодом площа пожежі зросла до 400 квадратних метрів. Заклад рятували 22 пожежники. Опівночі вогонь було ліквідовано. Рятувальники повідомили, що жертв і постраждалих немає. Вранці 10 листопада, розбираючи завали, інженер дослідницької лабораторії ДСНС Юрій Саргунов припустив, що спалах розпочався неподалік від сцени. Работаем тоже с полицией, как бы, и уже будем вместе определять по поводу этого, будут собираться все максимальные эти улики, которые здесь мы наблюдаем. Мы отобрали для себя металлические гвозди, которые будем проверять при помощи прибора корецитиметр. По ним мы можем определить, где по площади была максимальная температура. Мы можем определить, где был очаг. За даними поліції, клуб підпалили. У ДСНС уточнили, що пожежа почалася після занесення джерела займання. Правоохоронці вже розпочали розслідування підпалу літнього майданчика клубу. Інцидент кваліфікували за частину 1 статті 194 Кримінального кодексу України – навмисне знищення чи пошкодження майна. Тієї ж думки дотримується і власник бізнесу. Почему? В мире жестокой конкуренции ничего само по себе не горит. Кто? Всегда тот, кому выгодно. Действие – упереться в принцип и положить все силы, чтобы воссоздать и возродить детище.